Доброго вечора. Сьогодні у темі дня говоримо про зміни у вступній кампанії 2018. І поряд зі мною Юрій Шейнюк, заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти. Отож, пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що нового у зовнішньому незалежному оцінюванні 2018? Новин, власне, багато. Ми вже скоріше стартували для підготовки і проведення тестування. Найперше, треба сказати, що змінився формат складання тестів з іноземної мови, з переліку англійська, німецька, французька, іспанська. Що тут мається на увазі? Додано ще один вид мовленнєвої діяльності, в цьому році буде вперше, це аудіювання. Відповідно, і збільшується час на проведення тестування з іноземної мови від 120 хвилин до 150 хвилин, тобто півгодини на аудіювання. Це вперше, і тому ми ведемо таку досить активну підготовку до цієї процедури, адже нам потрібно ще і навчити персонал, який буде діяти у таких умовах. Вже закуплено і продовжується закупівля. До речі, з державного бюджету виділена відповідна сума, досить значна, грошей для того, щоб закупити аудіовідтворювальні пристрої, це, як правило, програвачі на CD-диски, для того, щоб можна було в кожній аудиторії якісно відтворити звук і читається текст, і цей текст слухається, і, відповідно, учасники тестування з іноземної мови дають відповідь на питання саме того тексту, який вони прослухали. Крім того, в нас буде така ще особливість з іноземної мови, що ті діти, які вивчали мову іноземну на профільному рівні, вони будуть складати, власне, всі тести з тестового зошита, і це буде зараховуватися як державна підсумкова атестація їм. І ті діти, які складали і вивчали іноземну мову на рівні стандарту, то вони будуть складати тести для зарахування як державної підсумкової атестації. Не всі тести, окремі тести. А для вступу у ВУЗ, звичайно, що там буде зараховуватися по максимуму. Тобто правильні відповіді на більшість запитань. Це так зване дворівневе? Це так зване дворівневе, але воно попередньо декларувалося як дворівневе, Б1, Б2, а зараз воно саме у такому форматі, хто вивчав на профільному рівні чи на рівні стандарту, чи академічному рівні, як по різних школах, по-різному ці програми виконуються. Це один із таких моментів нововведень, адже він є суттєвий, він є важливий. Справа в тому, що приблизно десь четверта частина учасників тестування вибирають іноземну мову, і це досить велика аудиторія буде у нас, саме учасників тестування, ну, близько 2, напевно, тисяч осіб в цілому, коли ми сумуємо учасників з англійської, німецької, французької та іспанської мов. Другий такий момент – це те, що в цьому році вперше відбудеться державна підсумкова атестація учнів та студентів професійно-технічних та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які навчаються на базі 9 класу, так? Після 9 класу вони поступили в ці навчальні заклади. Вони там ще, крім професійних навичок, отримують повну загальну середню освіту. І, власне, складати екзамен з української мови на атестат вони будуть у формі ЗНО. Ми вже також розпочали підготовку з цією категорією учасників тестування, провели цілий ряд нарад з викладачами української мови і літератури, з заступниками директорів цих установ, адже від їхньої і нашої злагоджених дій буде залежати, власне, і позитивний результат всіх їхніх учнів, наших учасників зовнішнього незалежного
оцінювання. В цьому році також буде надана можливість, це ще одне таке нововведення, для дітей, для учасників тестування, які мають діагноз глухота, і вони будуть, перепрошую, це діти, саме сліпі діти, вони будуть використовувати для здачі тестів, використовується текст шрифт Брайля. Правда, вони підуть на тестування з саме в додаткову сесію, це буде в липні місяці. Ну і зараз ми також проводимо роботу з таким обласною організацією товариства сліпих, а також з тими навчальними закладами, де такі діти навчаються. Відомо, що цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання повинні адаптувати для осіб з обмеженими можливостями. Тобто, то це один із... Ні, це не тільки. Ми вже декілька років проводимо тестування для дітей з обмеженими можливостями або дітей, яким потрібні особливі такі умови створити. Це мається на увазі діти, які слабочуючі, діти з вадами опорно-рухового апарату, ну і таких загальних захворювань. Тому саме йде апробація тестів. Справа в тому, що вони будуть складати тести лише з трьох предметів – української мови, літератури, математики та чи історії України, в залежності від того, як вони зареєструються. Ці результати тестування не будуть зараховуватися випускникам шкіл, як державна підсумкова атестація. Це якби пробне тестування для них, але воно дає можливості апробувати процедуру з використанням шрифту Брайля, ну і дати, в принципі, далі для подальшого розвитку саме цього напрямку зовнішнього незалежного оцінювання. А для дітей з особливими освітніми потребами ми створюємо умови, ті, які можемо створити. На жаль, не для всіх категорій таких дітей ми можемо створити умови. Тому під час реєстрації вони повинні вказати особливі умови, вони повинні під час реєстрації представити відповідні довідки медичні встановленого зразка. І тоді буде регламентна комісія регіонального центру визначати, чи є можливість створити такі умови, чи немає можливості. Але в нас є діти, які і колясочники, і діти слабочуючі, і діти навіть слабозорі, вони в нас складають тестування вже впродовж кількох років, при умові, що вони декларують саме потребу в створенні особливих умов. Одне із нововведень зовнішнього незалежного оцінювання 2018 – це обов'язковість складання учнями професійно-технічних училищ. Чи готові вони, переглянемо у сюжеті. З 4 травня студенти професійних технічних училищ та коледжів здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Ініціатори нововведення кажуть, це дасть можливість порівняти рівень підготовки випускників шкіл, професійно-технічних закладів і коледжів. Студенти, з якими ми спілкувалися, рішенням Міністерства освіти і науки України не задоволені. Кажуть, їх попередили запізно, тому часу на підготовку практично немає. Я вважаю, що це неправильно зроблено, тому що ми не зможемо теоретично підготуватися до нього, тому що у нас, по-перше, багато пар по нашій спеціальності, по-перше, екзамени. А мова, ми не зможемо так і так, скільки вивчити, щоб вилучитися на тих 200 балів. Бо якщо я не підготовлюся до української мови, то я можу його не здати. І все вирішиться у моя доля, чи я буду навчатися далі, продовжуватися навчатися в коледжі, чи ні. Це є правильна річ, але єдине, що ми задоволені тим, що нас попередили не завчасно. Це було несподівано і дуже неочікувано. І це нас спантелило, якби збило з нашого напрямку. Сказали, саме останній час, коли до ЗНО лишилось так і багато часу, ми просто фізично не встигнемо підготуватися. Негативно ставлюсь до ЗНО, бо, по-перше, дуже мало нам дали часу підготовлятися. Не встигаємо, у нас зараз ще як другий курс, екзамени, там наші предмети по дизайну. І дуже всього на купу, і ми не знаємо про це, що робити. Керівники коледжів теж не усі в захваті від нововведення, адже при вступі у заклад не попереджали студентів про зовнішнє незалежне оцінювання, і контрактом це не передбачено.
Нас попередили, але є певні нюанси і особливості проведення оцінювання. Справа в тому, що згідно закону попередження про проведення зовнішнього незалежного оцінювання студентів, ну, студентів чи учнів має відбуватися за 18 місяців. Получається, що ознайомлення із тим, що буде проведене зовнішнє незалежне оцінювання, ми отримали в вересні місяці. І ті студенти, які цього року мали би здавати зовнішнє незалежне оцінювання, тобто 18 місяців, не відбулося. Син пані Оксани навчається в коледжі на платній основі. Жінка хвилюється, адже якщо хлопець не складе зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, його виключать з навчального закладу. Хто в такому випадку поверне гроші за навчання? Моя дитина вчиться на платному навчанні. Ніхто не готовий до того, тому що перед тим, як моя дитина поступала в коледж, зібрали батьків, був день відкритих дверей, і директор нам чітко все розказав, як це має відбуватися. 4 роки дитина вчиться. Якщо нормально він все здає, то після закінчення навчання він поступає на 3-й курс вищий навчальний заклад без здачі ЗНО. Я не розумію, якщо моя дитина, наприклад, не здасть ЗНО, її відчисляють, куди дитина дівається, от куди далі вона має йти. Отож, як ми побачили у сюжеті, в учнів професійно-технічних училищ є чимало питань до ЗНО, і вони говорять про те, що не зовсім готові. І також є інші питання, пов'язані з тим, якщо, припустимо, учень не складе зовнішнього незалежного оцінювання, що тоді? Ну, тут питання можна поділити на дві частини. Справа в тому, що учні професійно-технічних училищ складуть ЗНО, навіть якщо на 1 бал, то це є позитивна оцінка, вона виставляється в додаток до атестата, так як і в школі, в загальній освітній школі. Тому тут питання тільки в тому, на який бал буде здано це тестування, цей екзамен. Щодо студентів коледжі, то там трошки складніше, адже там є норма, положення про державну підсумкову атестацію для такої категорії учасників, що якщо вони складають на 1, 2, 3 бали, тобто початковий рівень навчання, то вони відраховуються. Хоча йде дискусія, йде мова про те на рівні Міністерства освіти і науки України, щоб цей пункт зняти з положення про державну підсумкову атестацію для оцих молодших спеціалістів. І я думаю, що питання буде знято. Питання в іншому. Ну, значить, тут не складе під час ЗНО, а в коледжі чи в училищі складе при комісії, яка є. Значить, якась комісія, чи наша, чи їхня, є необ'єктивною і оцінює дитину необ'єктивно. Власне, мета запровадження тестування в профтехучилищах і в коледжах, щоб всі наші діти були в рівних умовах. І ті, що закінчують загальноосвітню школу, і ті, що закінчують професійно-технічний навчальний заклад, і вищий навчальний заклад. Нам однаково потрібно дітей грамотних, розумних, творчих, ініціативних, як і ті, що закінчують звичайну школу, так і оці навчальні заклади. Тому ці аргументи є такими. Я скажу більше. Запровадження державної підсумкової атестації у формі ЗНО є поетапне, і в цьому році лише українська мова, а в наступному, 2019 році, учні професійно-технічних та вищих навчальних закладів будуть складати другий предмет за вибором, чи історію України, чи математику. І в 2020 році ще 3-й предмет. Таким чином, в 2020 році ми їх урівняємо в правах з випускниками загальноосвітніх навчальних закладів, які вже і в цьому, і в минулому році складають 3 екзамени у формі ЗНО як державну підсумкову атестацію. Зазначте, будь ласка, ще про дати проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватися протягом травня-червня місяця, починається математикою 22 травня і триватиме до 13 червня, закінчується, власне, тестування хімією. Впродовж, там, через день, через два, по графіку прилюднений на сайті Українського центру, на сайтах регіональних центрів, інститутів післядипломної педагогічної освіти, тобто доступ до цієї інформації
інформації є. Більше того, ми інформуємо всіх учасників навчально-виховного процесу, і в тому числі коледжі, професійно-технічних училищ і шкіл, про всі етапи проведення тестування у різних формах. СМС-інформування, інформування через відповідні там бюлетні, буклети. Тому, я думаю, навіть лінивий почує і буде знати, що йому треба складати ЗНО в цьому році. Також відомо, що вже стартувало пробне тестування, тобто реєстрація на пробне тестування. Розкажіть, будь ласка, для чого проводиться пробний іспит? Мета пробного тестування – це ознайомити, власне, учасників тестування з змістом тестових завдань, з порядком проведення тестування, а саме процедурою, із часовими рамками проведення тестування, щоб зорієнтуватися, розрахувати свої сили і можливості. Крім того, навіть в кінці тестування можна буде по його завершенню отримати певний результат тестування. Він буде наближений, він не буде 100%, але тим самим можна буде скоригувати підготовку. Тут в сюжеті наші учні, студенти говорили, що їм мало часу. Я хочу інформувати про те, що українська мова, саме програмові вимоги до складання ЗНО з української мови – це 5-9 класи. А вже в наступних 10-11 клас в школі, ну, відповідно, в коледжах, професійно-технічних училищах, вони лише узагальнюють матеріал і повторюють матеріал. Тобто все це, що вони мали би знати, вони мали вивчити в 5-му, 6-му, 7-му, 8-му і 9-му класах. І часу достатньо для того, щоб узагальнити свої знання. Ми зустрічалися з викладачами з української мови професійно-технічних училищ і коледжів. Ми налаштовували їх на ті моменти, де найкраще адаптувати їхні можливості до вивчення і повторення. Тому я думаю, що якщо це буде на рівні коледжів апробовано і виконано, то результат буде. Пробне тестування стартувало 9-го, реєстрація 9 січня, триватиме до 31 січня. На сайті Івано-Франківського центру реєстрація досить проста, покроково треба виконати всі дії, віддрукувати квитанцію, оплатити її і після 1 березня, зайшовши на свою персональну сторінку, віддрукувати запрошення, в якому буде зазначено пункт пробного тестування. Ну і 24 березня українська мова і література, пробне тестування, 31 березня переліку всіх предметів, які виносяться на ЗНО. В тому числі ми на пробному тестуванні апробуємо аудіювання з іноземних мов. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми спілкувалися із заступником директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти Юрієм Шейнюком. Я з вами не прощаюся, зустрінемось через декілька секунд. Отож, ми продовжуємо обговорювати зміни вступній кампанії 2018. І наш наступний співрозмовник – відповідальний секретар приймальної комісії одного з тернопільських університетів Олег Луцишин. Вітаю вас. Добрий день, вітаю. Відомо, що до 1 січня було необхідно сформувати умови вступу. Розкажіть, будь ласка, наскільки готові до вступної кампанії 2018? Ну, як завжди кажуть, що університет завжди готовий до вступу, через те, що вступна кампанія не припиняється, вона перманентно переходить з одного етапу в інший. Так, дійсно, були оприлюднені нові умови прийому, університети розробили правила прийому до вищих навчальних закладів, безпосередньо розмістили їх в єдиній державній базі з питань освіти, сформували конкурсні пропозиції за державним замовленням, ну і зараз, відповідно, чекаємо на розпорядження Міністерства освіти і науки України щодо формування обсяг державного замовлення, мінімальних, максимальних обсяг державного замовлення. І, відповідно, будемо подавати свої пропозиції. В умовах прийому чітко зазначено, де ми можемо збільшити, коли зменшується відповідний обсяг державного замовлення. На сьогоднішній день ми вже всі знають, що Україна працює за широким конкурсом. Конкурс відбувається в межах спеціальностей галузей знань по всій Україні, відповідно до поданих документів. І рекомендація відбувається в межах одної заяви, яка є з найвищим пріоритетом і проходить по конкурсному відбору.
Цього року щодо нововведень зменшили трошки кількість поданих заяв, які може подати вступник. Вступник може подати тільки 7 заяв на 4 спеціальності за денною і заочною формою навчання на умовах державного зарахування. Відповідно, думаємо, що кількість заяв трішки зменшиться, але будемо надіятися, що сама кількість вступників буде сталою і ми будемо мати хороший набір. Яка ситуація загалом із державним замовленням, розкажіть? Тому що були побоювання від представників університетів про те, що воно різко скорочується. Ну, зараз сказати чітко, який буде обсяг державного замовлення, неможливо. Мінімальний, максимальний обсяг, який ми подаємо, він, звичайно, буде на рівні десь орієнтовно минулого року, плюс-мінус. А от то, скільки виділять державного замовлення, скільки буде фінансуватись, буде залежати від того, скільки буде закладено в бюджет, і відповідно, скільки нам буде доведено вже по факту розподілення за результатами широкого конкурсу. Звичайно, що ходять різні слухи в кулуарах про те, що буде скорочення видатків державного бюджету на фінансування освіти. Я думаю, що суттєвих скорочень відносно тих поданих заяв, які ми мали минулого року, то, що ми очікуємо в цьому році, не повинно відбутись. Ну, якщо воно буде орієнтовано в межах там 10-15%, це буде, в принципі, планове скорочення. Є певні зміни у вступній кампанії 2018, зокрема, вони більше стосуються зовнішнього незалежного оцінювання. Чи умови вступу якось суттєво зміняться, умови прийому до вищих навчальних закладів? Ні, суттєво не зміняться. Щоправда, для тих батьків, які переживають це вперше, це будуть не нові, це будуть не зміни, а будуть нові умови вступу через те, що кожного року приходимо на зустрічі з батьками на зборах, шкільних зборах, і багато батьків питається не то, що є нового, а взагалі, які є особливі умови вступу чи подачі документів до вищих навчальних закладів. Залишається подача тільки в електронній формі за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Право подавати в паперовій формі безпосередньо вищий навчальний заклад мають тільки ті вступники, які мають відповідні спеціальні умови зарахування. Ну і електронний кабінет буде формуватись перед вступною кампанією, це орієнтовно з 2 липня. Можна буде вже сформувати свій електронний кабінет, а з 12 липня відкриється подача електронних заяв. Вона буде тривати до 26 липня. Відповідно, ті, хто мають спеціальні умови зарахування, зможуть подати заяви на вступ до вищих навчальних закладів до 20 липня. І в період з 21 по 23 буде проходити співбесіда з категорією вступників, які мають спеціальні умови, а ті, хто мають право здавати вступні випробування вищих навчальних закладів, з 21 по 26 липня пройдуть вступні випробування. Відповідно, 26 липня, коли завершиться прийом документів, ми сформуємо рейтингові списки, які подаються в єдину державну базу, і відповідно буде відбуватись конкурс. І вже 1 серпня буде оприлюднений рейтинговий список з числа вступників, які рекомендовані на зарахування за державним замовленням за відкритим широким конкурсом. А щодо додаткових якихось іспитів, чи вони будуть відбуватися? Ні, додаткових іспитів практично не буде відбуватись, тільки будуть відбуватись не ті спеціальності, які мають третій іспит як творчий конкурс. А так чітко встановлено перелік зовнішнього незалежного оцінювання, які є предметів ЗНО для вступу на відповідні спеціальності за державним замовленням. Щоправда, вищі навчальні заклади можуть встановити інший перелік, який запропонований в додатку до умов прийому, якщо він вступає вступник на контрактну форму навчання. Я думаю, що десь орієнтовно до 31 травня всі вищі навчальні заклади визначаться. Зараз всі чекають на те, як буде відбуватися реєстрація на ЗНО. І по факту реєстрації на ЗНО будуть вносити зміни до правил прийому своїх щодо зарахування на контрактну форму навчання. Там відкоригують, відповідно, перелік зовнішніх предметів ЗНО на контрактну форму. Але він може відбуватися таким чином. Обов'язково перший предмет – це українська мова, література. Другий предмет – це або математика, або історія, або біологія – один на вибір. Ну і третій предмет може бути 2 на вибір з того переліку, який є в здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Він може відрізнятися, як я вже казав, від предметів ЗНО на державну форму навчання. Але думаю, що цього року різких таких рухів навряд чи будуть, через те, що більшість все ж таки вступників зорієнтована саме на здачу документів на державну форму навчання і приймати участь в конкурс державний. Це не означає, що якщо на контракт встановлять інший, що не можна буде подати. Тобто той перелік, який затверджений, зафіксований, він є обов'язковий для всіх вищих навчальних закладів України. Розкажіть, будь ласка, як складається ситуація у боротьбі за абітурієнта?
вона не припиняється. Боротьба за абітурієнта, напевно, йде зараз кожного дня. Ну, це, знову ж таки, напевно, не боротьба за абітурієнта, це є позиціонування вищого навчального закладу. І найкраща боротьба за абітурієнта, як ви вже сказали, зазначили, це є рейтинг вищого навчального закладу, це його довіра до нього і то, де працевлаштовані його вступники, його випускники, і, відповідно, як працює професорсько-викладацький склад. Ми зараз докладаємо максимум зусиль для того, щоб дійсно залишатись на вершині десь освітніх послуг, надання освітніх послуг, тому багато уваги приділяємо професорсько-викладацькому складу, відповідного рейтингу університетів щодо бібліометричних даних, друкування в різних виданнях, які внесені до бібліометричних даних. Також зараз дуже серйозно ведеться робота щодо викладацького складу, щодо якісної підготовки фахівців. Ну і, звичайно, це реклама. Реклама, яка ми стараємося донести то, яких ми фахівців готуємо, в які галузі вони зможуть працювати до наших вступників. В основному це через офіційний сайт наш університету, це через соціальні мережі. Зараз дуже діти активно присутні в соціальних мережах різного плану. І, відповідно, також особисті зустрічі, приходимо в школи, їздять відповідні агітаційні бригади, які розказують ключові аспекти, основні моменти вступної кампанії, яких фахівців готуємо, за якими спеціальностями, які освітні програми представлені у вищому навчальному закладі, де дитина може працевлаштуватись, як вона за час навчання зможе себе реалізувати. Наприклад, зараз дуже багато цікавих моментів є щодо обміну студентів. Не потрібно їхати за кордон на навчання, щоб повчитись за кордоном. Після першого курсу буквально ми маємо дуже багато спеціальних умов, програм щодо обміну студентської мобільності. Діти їдуть на навчання в Польщу, Чехію, Словаччину, Норвегію, Нідерланди, Данію. Дуже багато місць, де можна зараз заповнити і по Erasmus+, або по тих договорах, які є безпосередньо в університеті, поїхати за кордон. Це хороший досвід. Це також є своя перевага. Є можливість, що сюди приїжджають викладачі з інших університетів, з університетів-партнерів за кордоном і читають тут для них лекції. Тому зараз стараємося створити всі умови для хорошої, якісної, висококласної освіти і підготовки фахівця. Це, напевно, основний козир боротьби зараз за абітурієнта. І все ж таки, враховуючи тенденції останніх років, от, до прикладу, в університеті, в якому ви працюєте, чи доводиться от боротися вам за абітурієнта, чи все ж таки певна кількість абітурієнтів бореться за своє місце у навчальному закладі? Цікаве питання, ви знаєте. Проаналізувати і сказати, що абітурієнт бореться, чи ми боремося, напевно, важко. Я вважаю, що це є спільні зусилля, як одних, так і інших, через те, що це як на ринку будь-якому є продавець, є покупець. Продавець хоче продати, покупець хоче купити. Але коли є таке різноманіття вищих навчальних закладів, то, звичайно, що вступник має право і має можливість вибрати кращий вищий навчальний заклад. Відповідно, за рахунок 7 заяв розставлення пріоритетів вступник, оцінюючи свої реальні можливості, дивлячись на те, як він склав зовнішнє незалежне оцінювання, відповідно, виставляє пріоритети. Але зараз більшості батьків, навіть не абітурієнтів, а батьків зважають і на інші умови, тобто проживання за межами рідної оселі, за межами того міста, де ти проживаєш, віддаленості. Це також є додаткові витрати. Витрати на проживання, на переїзд, на харчування. Це все також враховують. І тут аналогічно десь повинно компромісно працювати співставлена ціна-якість. І на сьогоднішній день я вважаю, що у нас вищий навчальний заклад, наш університет є одним з флагманів саме економічної підготовки фахівців в галузі економічної науки. Тому тут ми доводимо максимум, стараємося докласти зусиль для того, щоб наш абітурієнт був саме в нас. Як я вже зауважував, і за рахунок якісної підготовки, і за рахунок можливостей, які даються вступникам, нашим студентам, по обміну, стажуваннях, проходження практики, отриманні цікавих зустрічей. Зараз дуже багато відбувається цікавих прес-конференцій, круглих столів, брейнштормінгів. Тобто все це, що є нове в освіті, ми стараємося, щоб воно було в нас в університеті і щоб за цим не треба було їхати десь далеко від дому. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми спілкувалися з відповідальним секретарем приймальної комісії одного з тернопільських університетів Олегом Луцишином. До зустрічі. Дякую, до зустрічі.